Любов Філімонова живе у гуртожитку 35 років. Говорить, відключення електропостачання для мешканців – серйозна проблема. Адже у будинку немає газопостачання, тому залежність людей від електроенергії дуже велика. Гаряча вода в нас залежить від світла. Гаряча вода в нас залежить від світла. У нас залежить від світла все – харчування, миття, ну все буквально. Тому що коли немає світла – це катастрофа. Ми просто виїжджаємо звідси. За словами Любові Філімонової, електропостачання у гуртожитку відключають систематично. Тому люди змушені були пристосуватися до таких умов проживання. Ми холодильник вивезли вчора, син приїхав, забрав продукти. Тому що вони всі зіпсуються. Не знаю, електроплити у нас, набрала з роботи окропу. Чай зробила на вечір, але бойлер, буквально сьогодні у мене не буде гарячої води. І просто помитися нема чим. Ми етерівці, у нас не робоча професія, що я можу десь ополоснутися і додому прийти чистою. Будинок по вулиці Кобера, 13А, знаходиться на балансі спеціалізованого комунального підприємства «Гуртожиток». 9 липня були відключені від електропостачання декілька помешкань через борги комунального підприємства. У зв'язку з нею заборгованістю за спожиту електричну енергію перед нашим підприємством, комунальним підприємством «Гуртожиток», було відключено від мереж гуртожиток за адресою Кобера, 13А, та по іншим гуртожиткам, які знаходяться на балансі цього підприємства, було припинено електропостачання на ліфти та комунальне освітлення. Заборгованість станом на 9 липня по підприємству гуртожиток складала понад 600 тисяч гривень, але відключення ми робили тільки за заборгованість, яка була непогашена станом на 1 травня. Валентин Лінченко каже, борг саме цього гуртожитку складає близько 50 тисяч гривень. Було відключено підприємств гуртожиток саме за адресою Кобера, 13А, по причині того, що за цим гуртожитком саме нараховується найбільша частина тої заборгованості, яка є станом на 9 липня. Про проведення цього відключення ми своєчасно попередили керівництво підприємства КП «Гуртожиток». Це було понад 2 тижні до дати відключення. Хочу сказати, що навіть станом на сьогоднішній день жодного звернення ні від підприємства КП «Гуртожиток», ні від органів влади не надходило з питання щодо вирішення питань поновлення електропостачання на даний гуртожиток. Крістіна Стрельченко також живе у цьому гуртожитку. Жінка збирає чеки про сплату комунальних послуг з мешканців усіх 137 квартир і віддає їх керівництву комунального підприємства «Гуртожиток». Говорить, про такий борг вперше чує. Я хочу сказати, що це борг надуманий, тому що енергопостачальна компанія виписує суму на увесь гуртожиток. Тобто вони не бачать, який дім оплатив, скільки кожен дім повинен перерахувати на счет Миколаївської енергопостачальної компанії. І ці дані можуть дати тільки гуртожиток. А гуртожиток дає з моїх даних, які я їм передаю разом з чеками про оплату. На сьогоднішній день, от за травень місяць у нас борг тільки 1500 гривень. Сьогодні проблему вдалося вирішити, і о 14-й годині мешканцям будинку по вулиці Кобера, 13А, поновили доступ до електропостачання. На даний момент сума... Зараз сума заборгованості погашена. За виключенням там частини залишилась за червень. Місяць сплатити. А попереднє все сплачено. За словами Володимира Рожнова, мешканці гуртожитку найближчим часом сплачуватимуть за електроенергію напряму. Зараз люди готують документи, здають на обленерго. Обленерго виписує, якби присвоює особисті рахунки, договори, і дім буде переданий на пряме абонування. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв.